У дворі Чортківської публічної бібліотеки відкривають простір «Арт-гараж». Тут організовуватимуть панельні дискусії, перегляди фільмів, літературні зустрічі та інші заходи, розповідає координаторка проєкту від громадської організації «Буковинська агенція регіонального розвитку» Катерина Яковець. Ідеї цього місця і проекту вже майже 3 роки, тобто це така спільно народжена ідея із запиту розширити трошки простір бібліотеки, оскільки там настільки багато спільнот, настільки багато активностей, що вони вже не вміщалися в оцей, здавалось би, дуже великий простір. І ми мали проблему з тим, що оскільки будівля пам'ятка архітектури, вона не адаптована під потреби маломобільних груп, під потреби людей з інвалідністю, і, власне, ми вирішили піти таким шляхом, щоб задіяти більше ресурс, який мали, тобто дворик бібліотеки, і створити на місці старого гаража, тут колись був такий старий аварійний гараж, таку мобільну модульну споруду, гараж, яка працюватиме як така розширена частина бібліотеки. Всередині арт-гаражу є проєктор, меблі, кондиціонер. На стінах фотографії, що ілюструють історію створення простору. Катерина каже, над проєктом працювали з 2021 року. От, власне, ви тут бачите цей старий гараж, який він був. Це була будівля в повністю аварійному стані, яка там не підлягала ніякій реконструкції, щоб там безпечно було перебувати всередині. І перед тим, як його демонтувати, ми влаштували таку спільну акцію колективного арт-вандалізму. Ми всі зібралися, мабуть, відпустити трошки напругу через фарби, через різні матеріали і попрощатися в якійсь мірі гаражем, зруйнувати старе, щоб дати місце новому, новим сенсам. І тут ви бачите на оцих, є такі 3 картини, оце, що ми всі спільно робили. І зараз ось ці 3 картини там, з іншого боку, експоновані, як частинка того спільної творчості. Проєкт реалізували за грантові гроші від благодійного фонду ЮМАЕФ і аналітичного центру ЦЕДОС. Це 1 мільйон гривень, розповіла директорка програми місцевого економічного розвитку ЮМАЕФ Ірина Озимок. Це один з 10 проєктів першої хвилі грантів від фонду УМФ та аналітичного центру ЦЕДОС. Це були гранти для створення центрів спільнототворення. Вже 9 таких центрів відкрилися. Зараз ми оголосили 2-ю хвилю і триває відбірковий етап. І дуже сподіваємося, що будуть схожі проєкти схожого масштабу. Марія Махомет ходить до читального клубу. Розповідає, батьки з дітьми дошкільного віку збираються тут щотижня, аби разом читати. Ми кожного дня вибираємо одну історію, одну книгу і читаємо її в бібліотеці. А цей простір, що відкрився гараж, це, ну, ми дуже раді цьому, тому що буде де з дітками приходити, доступно колясочкою під'їхати. Умовою гранту було співфінансування. Директорка публічної бібліотеки Ірина Брунда повідомила, що понад 100 тисяч гривень на спорудження арт-гаражу задонатили люди. Також у Чорткові відкрили ще один грантовий проєкт – молодіжний центр. У ньому молодь міста зможе відпочивати, працювати і займатися творчістю, розповідає членкиня молодіжної ради Чорткова Софія Мирончук. Ми можемо тут реалізовувати свої ідеї, свої проекти, адже для молоді це дійсно важливо. Наразі ми розглядаємо певні ідеї, поки не будемо цього розголошувати, але я думаю, що в ближчому часі у нас будуть якісь певні проекти, про які ви зможете дізнатися. У молодіжному центрі є сцена для кіно і літературних вечорів, бібліотека, студія звукозапису, фотостудія, комп'ютерний простір і відпочинкова зона. На його облаштування і обладнання отримали грант 100 тисяч доларів від управління Верховного комісара ООН за підтримки благодійного фонду «Рокада», розповідає кураторка проєкту, помічниця міського голови Чорткова Ірина Журба. Обидва проєкти співфінансувала Чортківська міська рада, розповів її речник Тарас Заєць. Скільки саме грошей виділили з бюджету, обіцяв повідомити пізніше. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.